Що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький. Зараз ми ще раз подивимось. Можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги. Можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну, ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери. Але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це 3-0. Це 3-0 і це знак оклику у сьогоднішньому матчі. У Федецького подібний момент був. Пам'ятаєш, у першому таймі, от після того штрафного коноплянки на завершення атаки,